Гидіть на тису. Поникайте, що на тисі все робиться. Свалка віддихає біля тис. На межі екологічної катастрофи може опинитись Виноградівщина, якщо й далі з населених пунктів не вивозитимуть сміття, кажуть жителі району. Вже майже місяць побутові відходи їм доводиться зберігати вдома. Та ті, хто не такий свідомий, викидають просто неба – на узбіччях, берегах рік та в лісі. У нас, наприклад, проблем не було. У мене не є малесеньких дітей, що там, знаєте, памперси, то не можна палити. А ми своє сміття там збираємо та потім палимо вдома. А що робити? Дуже погано, бо засмічують, да, і тису наше середовище. Ми ж тим дишемо. Свідомі жителі району органічні відходи закопують, паперові спалюють, пластик збирають у мішки та поки тримають вдома. Що бумагу палимо, остальное в яму та тихо гниє. То, що є таке органічне, то уношу нагнуть. Все, що поки що вдома стоїть. Поки що нічого не придумано. Папір'я палиться, остальное зберігається. Поки мусорище не набити повністю, далі міха, зараз я не знаю, що буде. Щось будемо думати. На підприємстві, яке в районі займається вивезенням твердих побутових відходів, кажуть, головна причина ситуації, що склалась – відсутність місця, куди можна було складувати сміття. І 6.08 цього року був останній день, коли ми вивозили сміття із Виноградівського району до Мукачівського полігону, яке належить комунальному підприємству «Чисте місто». Тобто у нас 6 числа закінчився договір. Цей договір з їхньої сторони не був продовжений. Про те, що відходи не будуть вивозити, селян попередили. Зараз контейнери стоять у подвір'ях, вже битком набиті сміттям. Попередили людей, що не будуть тимчасово приймати мусор, тому що немає місця, куди його вивозити. Поки що тримаємо, багато не маємо сміття, стараємося, щоб... Жителі району сподіваються, ситуація найближчим часом зміниться. Та глобальне вирішення проблеми бачать у будівництві сміттєпереробних заводів. Переробний завод би треба. Зробити переробний завод, був то класик, якось переробляти. Питання будівництва такого об'єкту в районі вже піднімали, однак довести справу до логічного завершення так і не вдалося. Була у 2010 році, коли перший раз інвестор звернувся до районної ради і рейдер адміністрації, винайшли земельну ділянку площею 35 гектарів, це було біля Анока. Були закладені дуже величезні кошти, були вкладені в технічну документацію, у проведення експертної оцінки землі. Але громадськість НОКа не дала можливості там побудувати переробний завод. Також було запропоновано відвести ділянку під полігон між селами Широке, Букове та Онок. Однак і тут місцеві громади висловились проти, тож зараз шукають інші шляхи вирішення ситуації. Ми звернулися до всіх, до кого можна було. Ми готові будь-яку пропозицію розглядати, яка таки є. Ми звернулися до районної ради. Ми звернулися радеж адміністраціями. Питаються вивчити колег своїх із інших районів, якусь практику, як вони з цим. Це не тільки проблема Виноградова, це проблема, мабуть, якщо не всієї України, то Закарпаття 100% в сусідніх районах. Також на підприємстві додаються, багато людей готові до співпраці. Селяни телефонують та вносять свої пропозиції, як боротись зі сміттям. Найактивніше це Сасово, Чепа, Королево. Люди дзвонять і пропонують там, ну, давайте те попробуємо, те попробуємо. Фанчиково ще дзвонить. Саме перше подзвонили представники із Сасова. Бо для них тиса, там дітки, і ну, вже, каже, на обочини почали вивозити мішки, і громадські села, вони дуже цього проти. На якому етапі вирішення проблеми, чи є хоч якісь для цього шляхи, ні очільник Виноградова, ні керівництво району коментувати не захотіли. Тож скільки ще селянам доведеться зберігати відходи вдома, поки питання відкрите.